Слава Україні, слава нашим захисникам! Друзі, у кого є така можливість, продовжуйте займатися своєю роботою, своїми буденними речами, адже це також допомагає нашим захисникам і нашій країні в цілому. Не втрачаємо надії, не втрачаємо оптимізму, бо ми впевнені в тому, що ми переможемо і ми вже перемагаємо. Слава Україні, слава нашому народу! Сьогодні я підготувала для вас цікавий та смачний рецепт пісного пісочного печива на розсолі. Це дуже смачно, дуже просто і всього з декількох інгредієнтів. Тому обов'язково зберігайте цей рецепт і приготуйте його для себе та для своєї родини. Печива виходить дуже багато, воно дуже смачне і легко та просто готується. Процес приготування залучайте обов'язково всю свою родину. Так печиво вийде ще смачнішим, для приготування нам необхідні такі інгредієнти: пшеничне борошно 250 г, цукор 150 г. За бажання сушена або свіжа апельсинова цедра, рослина олія 60 г. Розпушувач тіста 2 чайних ложки, дрібка солі, 80 г розсолу з огірків або помідорів та 10 г ванільного цукру. Всі інгредієнти я ще раз пропишу під цим відео. Для приготування тіста в миску відправляємо 80 г розсолу з огірків або помідорів. Я використовую з огірків. Додаємо сюди ж рослину олію 60 г та 150 г цукру. Також даємо дві чайних ложки ванільного цукру, дрібку солі. Я додаю сушену апельсинову цедру одну столову ложку, можна не додавати. Та дві чайних ложки розпушувача тіста. Гарненько все розмішуємо. все Основа для тіста готова. Сюди ж просіюємо 250 г пшеничного борошна і замішуємо дуже еластичне та ароматне тісто. Друзі, замість пшеничного борошна можна використовувати інше, дивіться, по консистенції, ось таке гарне тісто виходить. І пряно ще можете використати також будь-які або не використовувати. Беру формочки для формування печива. Для зручності тісто я поділила на дві частини, розкачую. Ось таким чином у пласт і будемо формувати печиво. Погляньте, ось такої товщини. Друзі, чим тонше ви розкатаєте тісто, тим пісочніше і хрусткіше печиво виходить. Якщо більш товсто, то відповідно печиво виходить ніжніше. Я роблю пісочне. Забираємо зайві шматочки тіста, печиво розміщуєте на відстані один від одного. І перед запіканням, друзі, я присипаю ось ще трохи цукром. Можете цього не робити, можете присипати насінням. І випікаємо у розігріті до 180 градусів духовій шафі приблизно 15 хвилинок до рум'яності. Режим верх-низ. І ось така смакота у нас з вами вийшла. Дуже багато ароматного та смачного і зовсім піцного печива у нас виходить. Погляньте, друзі, яка краса. З такої кількості інгредієнтів можна приготувати 500 грамів печива. Ось таке гарне і дуже ароматне печиво у нас виходить. І ось таке. Воно виходить всередині. Дуже швидко, просто і апетитно. Тому, друзі, якщо вас це відволікає, хоч трохи від нав'язливих думок, ставайте, готуйте щось, займайтеся улюбленою справою. Друзі, а я міцно всіх вас обіймаю і знаю точно, що незабаром все буде добре.